В зв'язку з ситуацією, яка склалась на сьогоднішній день в Україні, славутичі провели засідання чрезвичайної комісії. Після засідання міський голова звернувся до славутичан. Добрий день, шановні славутичани, наскільки слово «добрий» вкладається в сьогоднішній день, ви все знаєте. Ви знаєте, що були прильоти по критичній інфраструктурі по всій Україні. Зокрема, і на Київщині маємо пошкодження два об'єкти критичної інфраструктури, енергопостачання, так само є пошкодження інфраструктури в інших областях, в інших містах. І все це дуже непросто. Це означає, що ворог, як ми і очікували, вдався до найгіршого. Він знищує критичну інфраструктуру, він хоче нас заморозити, хоче нас налякати, але він точно не розуміє, з ким він має справу, і так і не вивчив, що таке український народ, що таке українське суспільство. Для того, щоб протистояти ворогу, ми маємо бути єдиними, ми не маємо панікувати, зберігати спокій і готуватись до найгіршого, сподіваючись на найкраще. Ми пильнуємо за ситуацію на кордоні з Білоруссю, бо ми переживаємо за це. Ми все ще залишаємось і будемо залишатися 13 кілометрів від цього кордону. Наші військові і розвідка пильнують, що там відбувається. Наразі, на сьогоднішній день, на даний момент стурбованості, ця частина не несе для нас. Там немає жодних змін порівняно з вчорашнім днем чи тижнем до цього. Але ми знаємо, що все може змінитися. Якщо будуть якісь зміни, ми будемо вас інформувати. Ми сьогодні готові дати відсіч ворогу, якщо він піде з північних кордонів в наступ. Наші військові пильнують і слідкують за цим. Щодо критичної інфраструктури. Ми готові до будь-яких викликів, ми готові працювати в найжорсткішому режимі для того, щоб забезпечувати, мінімально забезпечити комфорт для вас. Але сьогодні ми маємо попрацювати всі разом. В країні очікуються віялові відключення по зрозумілим причинам. Зруйнована частина інфраструктури, частина енергопостачання. Для того, щоб збалансувати систему, система має перерозподіляти електроенергію з одного регіону на інший. Тому, якщо в нас з'явиться така необхідність, ми вас проінформуємо про певні години відключення електроенергії. Не тому, що в Славутичі щось не працює або в регіоні, а тому, що вся країна має допомогти один одному. Що ми можемо всі зробити вже сьогодні? Це заощадливо використовувати нашу електричну енергію. Особливо в часи пік. З 18 до 23. Зазвичай в цей період ми готуємо їжу, миємось, приймаємо душ, миємо наших дітей і використовуємо цю електроенергію найбільше. Давайте змінимо трошки своє життя, змінимо свій ритм життя. І в цей період з 18 до 23 будемо якнайменше використовувати електроенергію. Для того, щоб всій країні її вистачало. Будемо готувати зранку. Ставити, якщо є така можливість, відтермінування прання на ніч. Ми будемо включати одночасно чайник, обігрівач і готувати їжу. А робити це окремо. Готуєш їжу, виключи навіть водонагрівач. Можна в 18 годині виключити нагрівач, і він ще декілька годин буде мати гарячу воду. Можна виключати обігрів, коли ти готуєш біля плити або щось випікаєш в своїй духовці, і це дає своє тепло. Тому, будь ласка, закликаю всіх бути уважними і допомагати один одному. Заощадливо використовуємо електроенергію. На цей період ми відключаємо зовнішнє освітлення в місті з тієї самої причини, з метою економії електроенергії для країни, для всієї країни. На цьому тижні не будуть працювати з 18 години наші спортивні заклади, щоб не використовувати електроенергію, не витрачати її на освітлення, тому прошу з порозумінням ставитись до цих обмежень. Не будуть працювати ФОКи, не будуть працювати інші майданчики, які працювали вечірній час. Так само не буде зовнішнього освітлення, таким чином в місті буде не так комфортно. Ми з вами планували включити зовнішнє освітлення навіть зранку цього тижня, а вимушені виключати його навіть ввечері. Тому що всі разом ми маємо перемогти нашого ворога. Так, він сьогодні лютує і в нього немає інших можливостей, ніж лякати нас. Але ми вже лякані за ці півроку і за ці 8 років, які триває війна. Тому згуртовано ми обов'язково вистоїмо. Ми пережили з вами березень, непростий березень, коли відключали електроенергію, вже знаємо, що з ним робити. Ми точно впевнені, набагато більше готові, ніж раніше. Я абсолютно знаю, що переважна більшість славутичан має запаси. Має запаси води, має запаси їжі.
має запаси енергії у вигляді генераторів або акумуляторів. І я вам за це дякую. Я дякую за те, що ми сьогодні більш підготовлені. І дуже сподіваюся, що нам це все не знадобиться. Але нагадую, гаджети мають бути заряджені, ліхтарі мають бути заряджені, вода має бути в запасі. Якщо ви потребуєте ліків з хронічними захворюваннями, у вас мають бути ці ліки. Тривожну валізу маємо тримати на готові на всяк випадок. Хай краще вона буде, ніж ми потім не встигнемо її зібрати. Документи мають бути в доступному місці. Не забуваємо про наших братів менших, наших тварин. Вони теж потребують нашої уваги. Допомагаємо літнім людям, допомагаємо нашим дітям. Тримаємо стрій, і тоді все буде добре. Тримаємо Славутич, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну.